Hello, friendly! З вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми попробуємо саму нутеллу, саму нутеллу. Ми попробуємо нутеллу. Такі справи, давайте попробуємо цю нутеллу. Ось така нутелла. Я казав, це сама буде нутелла, а наступний ролик буде з хлібом. Не знаю, скільки там ми з'їмо. Зараз ми з'їмо, може, десь 3 ложки і достатньо. Ну, бо економія, що я маю завтра з батоном їсти. Ну, чи післязавтра, подивимося. Тому такі справи, let's go до заставки. Деніс Френі реагує, Деніс Френі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, горіхова паста з какао... Ну, чого воно не фокусує ту назву, блін? З какао... Ну, тела, давайте їсти. Let's go їсти. Їм тут, бо дивиться, окей. Сьогодні мамі позвонили, що є якась робота, ну, пару метрів треба їхати, не метрів, ну, коротше, багато, трошки далеко треба їхати від з мого проживання туди, якимось охоронцем, але то, що треба вночі, ну, розумієте, день, ну, у день я можу попрацювати, а вночі вже не дуже, та, ти, типу, на нічну, як і денний, з 8 до 8, так, нічна, з 8 до наступної 8, та, ну, трохи не дуже мені це... Ну, не знаю. Не знаю, поки що відмовився, не знаю. То тупо тако. Бо зарплата 10 тисяч. Тож, не знаю, просто розумієте, я вночі за себе не відповідаю. Раз, і засну, і все. А камери все фіксують, вони сказали, що заснути не можна, спати не можна вночі. Тому, ну, самі розумієте, виженуть. І навіщо пробувати то, як я знаю, що вночі, ну, я не гон тримати. Я хочу поспати уночі. Ну, такий в мене режим. Ну, ніяк. Я ще пам'ятаю, у 20-му році я хотів уночі робити контент на Ютуб. І засинав зразу. Ну, то що говорити? Якщо я для себе хотів для Ютуба зробити, я засинав, то там на роботі тим більше засну. Ну, такі справи. Добре, поїхали нутелла. Ось така нутелла. Ну, вже, добре. Поїхали. Ну, вчора пробував перед сном щось не дуже, тепер. Знаєте, кіндер-сюрприз, бо я знаю... Що кіндер-сюрприз, нутелла, це від одного виробника, яка називається Ферреро. Тут пише про Ферреро. О, пише. Виробник Ферреро Польська. Я знаю, що Ферреро виробляє ще кіндер і нутеллу. І, ну, чомусь кіндер від їхньої продукції мені подобається від Ферреро, а от нутелла, ну, таке. Не дуже, я би став 8 балів. Ну, трошки тут віддає чорним шоколадом. Чуть-чуть. Десь 10% із 100. Тобто чути чорний шоколад. Чи навіть 20%. Тому я би поставив... Ну, може, ну давайте 9 все-таки поставимо. Ні, ну 8 поки що. Там подивимося. Йолки-палки, ще дві. Дві реакції ще знімати. А, бо це друга. Ну та, ще дві. Взагалі, мій хуй, взагалі 5-6 сьогодні вийти. Але я спеціально взяв дороге, щоб мені грошей не стало, я більше... Не обмовився. Добре, давайте. Це зараз уже закінчиться. Давайте це, напевно, останнє. Бо треба економити нутеллу. Що ви хочете, чоловіче? Чоловіки. Це коштує 115 гривень. Це треба капець економити на тиждень. Студенти це не дозволять. Тим голодні студенти. Яким дають на тиждень 100 гривень. Щоб прожити. Чекайте, 100 гривень? Хіба за 100 гривень? Та вроді можна 7 днів прожити. Ну, солодкі, поки що 8 баю. Ще раз щерпаю, щоб зрозуміти смак. Ну, солодкі. Ну, таке на 9 балів щось не особо. Ну добре, так я кіндеру ставлю 10, тому давайте вже все-таки поставимо 9. Все-таки солодка, але нічим не відрізняється від звичайної, дешевої, бюджетної пасти. Тут все відрізняється бренд. І все, назва. Все, більше нічим, я вам кажу. Все, це останнє. Бо бачите, вже небагато. Все, це останнє.
Хай буде 9 балів. Плюс оно. Через то, що таку суму заплатив. Щоб не обідали, що 8 поставив. Це ж нутелла. 9 балів і достатньо. Я би ще... О, в мене ж ці є. Горіхи ми ще збирали. Але їх не лущили. Можна дійсно горішки сюди кинути і буде реально горіхова паста. Але якось другим разом зараз знімаю з хлібом. Тому таке справи. Чи торт знімати? Я не знаю зараз, як мені це все влізе. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд цього відео. Не знаю, хоч чи хтось це подивиться. Ви просили нутеллу. Надіюся, хоча б на скільки? 30 переглядів. Ні, 40 переглядів і 30 коментарів від вас. Скоріше цього не буде. Не знаю. Що буде, то буде. Не буду вже актива, то... Ну, дорогі продукти більше точно брати не буду. Знімати продовжу, але от такі дорогі продукти, чи ось такі, брати вже не буду. Тому хочете щось, щоб я таке брав, хоча б мотивація 30 коментарів. Все, я сказав. З вами був Денис Френі. Дякую за перегляд цього відео. Всі ці теми ви знаєте, робіть. З вами був Денис Френі. Ну, теми, маю на увазі коментарі, підписки. Все, пока, добра. Все, ось така нутелла. Все, друзі. Йдемо зараз їсти з хлібом. Пока.